Всім привіт! Сьогодні я готую картоплю по-домашньому і я хочу з вами поділитися своїм рецептом. Для цього нам треба буде картопля, перець я беру, одна цибулина середнього розміру. Гриби в мене заморожені, я їх достала з морозилки, так як я вам розповідала. М'ясо свиняче, кислоти трошки візьмемо. Маринованих томатів, а також лавровий листок, сіль, перець за смаком. Спочатку починаємо з м'яса і беремо свинину, ріжемо її, помити їх треба. Помили цей шматок свинини і ріжемо. Такими шматочками десь розміром 15 на 15 мм. Такі. Далі ми їх підсмажимо. Ось такими шматочками. М'ясо ми порізали. Тепер підсмажимо його на сковорідці, на соняшниковій олії. Смажити будемо, така в мене є глибока сковорідка, але для початку поріжемо цибулинку. Таким чином. Цибулю ми підготували. І тепер підогріваємо нашу сковорідку. Добавляю туди олії соняшникової. Так, щоб накрила, дно. І будемо спочатку підсмажуємо. Спочатку підсмажимо цибулю. Цибулю підсмажую до такого карамельного кольору. Що з'являється вже колір. Приготувалися. Ще пару секунд і будемо загружати сюди м'ясо. Тепер можна підсолити і поперчити. За смаком. Сіль за смаком, перець за смаком. Перець мені подобається зразу ось такою, таким молоком. Він тоді зберігає запах. Мені більше це подобається. І таким чином підсмажуємо
щоб воно трохи підрумянилося, щоб м'ясо з усіх боків. І потім будемо складати нашу кастрюлю, або можна сказати глечик. Мені подобається робити картоплю по-домашньому, борщ, капусняк, всякі кажі. Кажі мені подобається робити в такому чугунку. Це кераміка, і він дуже добре зберігає тепло, і в ньому все приготовлене смачне. Дуже добре все розварюється. Раніше у нас були вони на ринку, а останнім часом я чомусь не бачу, я хочу собі маленьку таку літрову знайти такого глечика, глечик чи чугунок, чи каструля, як на нього сказати, не знаю, ну, гірник, одним словом. І тепер згружаємо все в цю так, далі готуємо картоплю. Картоплю я не жарю, не піджарюю. Картоплю я не смажу. Мені так більш подобається, тому що коли картоплю смажити, вона стає тверда, а мені подобається, щоб вона розварилась. І ріжу десь приблизно такі самі шматочки, як і було м'ясо. 20 на 20 міліметрів. Картопля готова, і також відправляю в наш горщик. Знизу у нас цибулька, м'ясо, тепер наші гриби. Гриби вже підсмажені. Ми тоді, коли ми готували, це ви можете побачити в моєму розділі про гриби, коли ми їх готували, ми їх підсмажили з цибулькою, поклали в поліетиленові кульки і відправили в морозилку. Тут які тут гриби? Тут у нас є маслючки, є сироїжки. Так. І що я ще бачу? Я бачу маслюки, сироїжки, сивульки є. Також тут є краснючки, фіолетова рядівка. Одним словом, все те, що я вам показувала, що ми збирали. Сибулька ось. І тепер зверху на картоплю. Ось так. Зараз піде перець жовтий, солодкий. Багато не беремо. Лавровий листочок помили і кладемо збоку.
жовтого перцю беру половинку. Дасть трохи смаку солодковатого і трохи навіть дасть і такого присмаку перцю. Я його таким чином кладу. Є такі люди, кому не подобається, мені, наприклад, подобається перчик, а не всім моїм він подобається. Тому я роблю отак. Хто не хоче, той не візьме. І наш завершальний. Треба трошки додати, трохи додати кислоти. В мене є ось така чудова, привезли мені мої друзі з Італії, чудова гостра тертушка. Так. І ми на ній зробимо, зараз ми подивимося, на яку. Треба так, щоб не було його багато, але щоб і не було і замало. Я беру зазвичай 3 невеликих томата. Невеликі, це зараз я вам покажу, друзі, довжиною десь 20 міліметрів. Ось така невеличка сливка. Звичайно, можна, якщо є соус томатний, можна взяти небагато томатного соусу. Ну, мені більше так подобається. Ось у мене скільки я отримала такого томатного соку з маринованих томатів. І перед тим, як уже ставити її варити, додаю ще сіль за смаком. І я завжди додаю цукор. Цукру зазвичай менше. Завжди за своїм смаком. Заливаю водою. Води повинно бути так, щоб її було менше десь на пів сантиметра від висоти самої картоплі. Ось дивлюсь, ось тут водичка вже є. Все, води більше не беру. Все загрузила, запалила газ, закрию кришкою і закипить, потім воно в мене буде томитися і ще десь хвилин 40-50. Все готово. Подивимось. Чудово. Чудово. Скуштуємо. Друзі, картопля, м'якесенька, розварилась, м'ясо чудове, м'якеньке, грибочки і на сіль.
Ну, ще запитаємо в наших коханих, сподобалось чи ні. Всім приємного.